Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачний пиріг. Як зараз сезон ревеню почався, пиріг з ревенем. Для цього мені потрібно борошно, 250 г маргарини, 4 столові ложки сметани, 200 г цукру, 4 яйця і порошок до печива. Ось до борошна я додаю 2 чайні ложки порошку. Все перемішую. Тепер додаю маргарин. Маргарин має бути холодний і можна його терти на терку, можна передавлювати рукою, як кому більше виходить. Ось добре треба перетерти маргарин з мукою. Ось я перетерла маргарин з мукою і тепер додаю 200 г цукру. Перемішую. Тепер додаю 4 столові ложки сметани. Сметана може бути люба. І 4 яйця. Все. І замішуємо тісто. Тісто має бути не дуже густе, так, щоб з'єднати добре всі компоненти, і воно таки не було дуже забите. Ось наше тісто готове. Зараз я беру 1/3 частину і кладу в морозилку. Приблизно на годину. Ось, а це тісто ставлю в холодильник, щоб воно охололо. Ось тісто в нас охололо. Зараз я його викладаю на пергамент. Ось так трошки підсипаю борошном, щоб воно не пристало. Ось, стачаю його і зараз ми його поставимо на бритвенку. Ось тим папером я його кладу на бритвенку. Ось так трошки його рівненько розкладаємо, щоб він трошки був так до бортиків. Ось так приблизно половинку. І зараз будемо накладати ревень. Ось тісто я розклала рівненько на бритванку. Тепер я взяла приблизно 6, можна 5 штук ревеню. Його почищу. Ось, щоб та шкірка не тягнулася, ми гарно її щищаємо. Ось ревень нарізаю приблизно такими кусками. І ось щільно накладаю на тісто. Ось ревень я наклала, зараз ми його зваримо і залиємо кисілем.
Тепер я беру 2 пачки, беру я польського кисілю. І буду його варити на молоці. Мені потрібно на 2 пачки 750 грам молока. Ось половину, пів-літри я вливаю в каструлю. І десь приблизно 250 грам я залишаю для того, щоб розвести кисіль. Кисіль краще брати вишневий чи полуничний, він дуже гарно дивиться. До молока я всипаю 200 грам цукру. Ось кисіль я добре перемішала, він у нас розійшовся. Тепер це молоко я ставлю на плиту, щоб воно закипіло. Кисіль в нас готовий. Кисіль я влила, коли закипіло молоко, і ще трошки проварила, поки не получився густий. Пару хвилин, щоб він покипів. Получилася така густа маса, і зараз я буду накладати на ревень. Ось так буду ложкою рівненько розкладати на ревень. Пиріг получається дуже смачний. Пробуйте. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ось як ми бачимо, ось так виходить пиріг з кисілем. І зараз я буду витягувати з морозилки тісто і затирати. Ось тісто готове, замерзло, і зараз я затираю пиріг. Пиріг такий класний буде. Ось наш пиріг вже готовий. Зараз я його ставлю пекти на 180 градусів. Наш пиріг вже готовий. Пекла я його приблизно 45-50 хвилин. Як ви бачите, вийшов дуже смачний. Ось такий наш пиріг. Ось як ви бачите, пиріг получився дуже смачний і ароматний. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей! З вами на каналі була Смачна кухня.